Як виявляється, головнокомандувача збройних сил України Валерія Залужного у 2019-му хотіли затримати у Брюсселі за запитом Росії. Про це розповів виданню «The Washington Post». Каже, щойно він вийшов, із літака його оточили правоохоронці. Направивши на нього зброю, вони наказали йому лягти на підлогу обличчям донизу і вдягли наручники. І, За словами командувача української армії, у нього було достатньо хвилин у роумінгу на телефоні, аби додзвонитися послу України до НАТО, який, зрештою, допоміг домогтися його звільнення.